Директор дитячого бібліотечно-інформаційного центру Наталія Козленко 5 років тому назавжди закохалася у ляльку Мотанку. Процес настільки захопив жінку, що став джерелом її натхнення. А почалося все з книги про обрядових ляльок. Все розпочалося з того, що бібліотечний інформаційний центр отримав нові книжечки, в яких були рекомендації по виготовленню традиційної ляльки Мотанки. Мені дуже було цікаво і я просто вирішила спробувати. Спробувала саму просту, саму традиційну, дотримуючись всіх правил, оберегових, традиційних, обрядових. Далі мені захотілося трошечки зробити більш цікаву ляльку, авторську ляльку. Зізнається, що в процесі створення ляльок віднайшла свій неповторний авторський стиль. Почалось з того, що я стала робити ляльки і дарувати. Я їх всі дарувала. Я вишивала їм платтячка лялечкам, робила, шила платтячки з натуральної тканини, волосся, застосовувала квіточки, ці стрічечки, тасьму. Потім я вирішила, чому би мені не зробити таку невеличку колекцію. Ну, колекції ще було далеко, тому я всі лялечки свої використовувала для прикрас, не то що прикрас, а для підкреслення якоїсь даної теми в бібліотеці. Наприклад, бібліотекарі робили виставки, якісь там до якогось дня, до якоїсь події. І ця лялечка була просто як прикраса або підкреслення якоїсь даної теми. От надалі я почала працювати над виставкою. Працювала не для того, щоб була виставка, а просто мені хотілося це робити. От десь бралось бажання, може якісь мотиви, десь використовувала, брала з журналів, з досвіду майстринь, які мені зі мною там в дружніх стосунках, тобто досвід майстринь я використовувала в своїй роботі, але його так робила, щоб воно було моє, розумієте? От як кожна людина має свій почерк, так? От кожна от моя лялька, вони схожі чимось. Вони різні, але вони схожі. У їх якась схожі ручки, схожі фартушки. Трошечки я відходжу від цього, але вони щось таке єдине є, як от у матері діти, знаєте, похожі. Ось така ось у мене така манера виконання. Грандіозних планів Наталії Козленко немає. Зауважує, що робить лялечок не для продажу, не для оцінки, а для душі. Ви знаєте, мабуть, це мене підживить, надає сили, надає якогось там бажання бачити навкруги все красиве і прекрасне і робити це. Прекрасне. Найрідніші поціновувачі таланту – онуки, які не по-дитячому серйозно ставляться до хобі бабусі. Скажу вам чесно, у мене вдома нема жодної ляльки. Мій дім – це моя робота, тут всі ляльки. Внукам я дарую лялечки до певного, там, до Різдва, до якоїсь там дати. Але такого питання не виникало, щоб там погратися. Вони дуже серйозно підходять до цієї творчості і вважають, що ця лялька не тільки для ігр, а для якогось прояву мистецтва, якогось настрою, душі, стану. Підтримує пані Наталію і чоловік, який не словом, а ділом долучається до процесу. Підтримують всі, всім дуже подобається, всі підтримують. Чоловік мені робить такі підставочки для... Тобто ляльку не можна презентувати, просто її поставити. Її треба зробити якийсь, знаєте, фон якийсь певний, зробити там плітень невеличкий. Мені допомагає вдома чоловік. Секретами створення час від часу ділиться з іншими і радіє, коли викликає інтерес до обрядової іграшки в підростаючого покоління. По-різному підходять. Так, хтось про це не знав, не чув, хтось десь бачив, комусь хочеться. Але не вистачає досвіду, не вистачає терпіння, не вистачає якихось особистих характерних рис, тобто рис характеру, тобто у терпіння, в основному терпіння, розумієте? Коли дитина хоче зразу і все, і гарне, і красиве,
то я пояснюю, що треба починати з малого. І от для того, щоб досягти чогось, навіть в цій творчості, в виготовленні ляльки-мотанки, треба час, треба досвід і треба практикувати. Треба обов'язково практикувати. Треба постійно виношувати якусь ідею, треба збирати все. Збирати ідею, збирати тканини, збирати всі підручні матеріали. Коли воно в тебе є зразу, знаєте, от зразу, ага, я з цього можу зробити, а я це можу в майбутньому зробити, пристосувати. Ось так. Тобто треба мати якусь базу, якийсь певний перелік матеріалу для того, щоб це використовувати в майбутньому. А просто от на рівні місцевості цього не зробиш. Цьогоріч неочікувано для себе вона взяла участь у конкурсі виготовлення вінків, де вдало поєднала народну прикрасу зі своїм захопленням. Коли було запропоноване брати участь в конкурсі українського віночка, я спочатку не знала навіть, що треба від мене. Я ніколи не робила вінків, крім того, що там в дитинстві колись там з квітів робила. А потім мені якось так трошечки наче був натяк з боку однієї креативної людини. І я подумала, чому б і не спробувати. Я зробила 5 маленьких лялечок в вишитих платічках, у віночках, на мистах. І, тобто, мені допомагали зробити каркас вдома мої рідні. І пішло, і оце все переплетіння цього квітів і лялечок, вони якось, знаєте, зробили свою справу. Тобто, я навіть не уявляла на початку, який буде вінок. Я не бачила його, який він буде. Я тільки знала, що я вмію робити ляльки, і більше нічого не вмію. Але ж, мабуть, якась, знаєте, сила допомогла мені, мабуть, бажання довести до кінця цю справу. І коли я показала, були всі навіть майстрині, такі, які вже багато років працюють із вінками, і взагалі творчі особистості, вони були здивовані, їм дуже сподобалось. Не менш важливим в процесі створення є натхнення, джерело якого для кожного своє. Натхнення обов'язково, воно постійне. Воно постійне, воно будь в чому. Навіть на вулиці, десь на дачі, десь в лісі, на лугу, на лузі десь знайдеш якусь траву, квіточку, і хочеться її вже скрутити і зробити з неї лялечку. І я всім раджу, якщо важко, будь ласка, робіть щось. Шукайте позитиви в тому, що оточує. Відкривайте для себе нові якісь канали творчості. Це дуже працює.